Друзі, доброго ранку! Новий день, новий клопот. Сьогодні, як ви зрозуміли з назви, у нас відео буде про Тойоту. Кажуть, що Тойоти не ламаються. Але ж ми усі знаємо, що це не так. Приємного перегляду. Поїхали! Як думаєте, тиждень простояла, запуститься другу чи ні? Що у нас за кумом цікаво? Дивіться, гірляндочка, чпунс. Ну що, раз, два, три, поїхали. Завелася, запустилася. У-у-у! Гріємо. Що, друзі, Toyota ламаються, так і ламаються. Що стало в мене дилема за час володіння, десь приблизно близько 3 років Toyota Camry 40, Америка, 11-го року, пробігу вже 300 плюс. І стала така проблемка, почався стук спереду. Перевірили все гарно, салінблоки, резинки, стабілізатори, усе. Дилема виявилася в тому, що треба ремонтувати або замінювати передні стойки, амортстойки. Я зазвичай таких справ не роблю. Я зазвичай купую оригінал, але в цей час, тому що оригінальні передні стойки треба на мою машину чекати близько місяця, і ціна їх зараз така космічна. Тому я вирішив спробувати в перший раз і зараз їду на реставрацію. Вибір мій реставрації, де робити, я вибрав поближче додому у місті Києві, і щоб по відгукам був рейтинг непоганий. Тому, якщо в мене вийде, тоді я вам сьогодні все відзнімаю, потім розповім свої відчуття. Тому що зараз на ухабинах, коли їдеш, такий глухий стук спереду ходовки ми маємо. На жаль, маємо. А я такі штуки не люблю. Тоді go! But mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that.
себе так підзнімаю. Якраз вам реклама може буде. Бо я такого ніколи не робив, чесно. Я завжди купляв. Я так відгуки почитав, пишуть, що, блін, хорошо. Тому що на них оце, я знаю, що передні стойки це теж болячка така, що вони бувають навіть, що по 40 тисяч вихаджують і все. Ну і то, в лучшому випадку. Буває навіть по 10. Ну так. Да. Бо було, я не знаю, це майже 3 роки катаюся. Ну такий стук починався так потроху. Так а зараз морози вдарило, воно ще так чітко відчувається і чудно. А потім просто ви поїздили якийсь час, пропадає, так? Менше. Ну так, да, воно. Менше. Зразу повиїхали, ви такі. Да. Так, в мене літня резина, 17 дисків, то стук не такий. Я так розумію, що це що довжина штоку робота менше трошки працює. Бо я не знаю. Ні, я маю до розмір. 17 дисків, це 16, бо я не знаю, що. Ну відчуття, що менше все стукало. Може то знаєте, як самообман. 1600 гривень. Ну що, друзі, на цьому вважаю наш експеримент завершеним. Тест-драйв пройдено, ні звуку, ні хрусту, нічого.
Машина дорогу тримає. Владислав, тобі дуже дякую. Дуже допоміг. Я здивований. Ніколи такого не робив, але бачите, іноді можна і експериментувати. За ціною вийшло 1600 гривень, плюс гарантія півроку. Я так зрозумів, що незалежно від пробігу. Тому, друзі, вирішуйте самі, як вам краще робити. Або міняти передні амортизатори, амортстоєчки на нові, або беушні, або реставрувати. Я вважаю, що Владислав свою справу знає, і він її зробив сьогодні. За часом це дві передні стоєчки вийшло десь 1,5 години. 1,5 години і тишина, геть тишина. Тому, друзі, будьте уважні на дорогах. Дякую, що подивилися це відео. Гарного дня. Бережіть себе. Все буде Україна. Зачекайте, це ще не все. Друзі, за коментар, який мені сподобається найбільше, я буду вручати і висилати ось такі ніштячки. Тому пишіть ваші враження, вашу думку, питайте, запитуйте і гарного дня.